На календарі 23 серпня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 58 хвилин, захід о 19 годині 49 хвилин. Тривалість дня 13 годин 50 хвилин. Місяць у стрільці. Йде 10-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Роман, Лаврентій, Ахпіт, Фелікс. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 23 серпня – Лаврентія. Якщо у ставках вода тиха, то й осінь буде спокійною, а зима – без завірюх. В народі примічали, якщо на чистому небі не видно милих зірок – бути бурі. А ось якою буде погода 23 серпня – дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно хмарна погода. Вітер змінних напрямків – 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 18 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 18-26 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34,5 градусів тепла була зафіксована у 2008 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1949 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 23 серпня? Овни. Ймовірно, чоловіків овнів чекає зустріч або подія, яка змусить їх серйозно задуматися над проблемами особистого життя. Обман чи наклеп таємних недоброзичливців ускладнить відносини з близькою людиною. Не виключно, що жінки овни через необережні висловлювання або легковажні дії стануть мішенню для злих жартів. Тельці. Вдалий день для жінок-тельців. Зірки розташовані так, що ви здатні закрутити голову будь-кому. Слід також пам'ятати, що кружляючи голову іншим, можна втратити свою власну. Чоловікам-тельцям слід очікувати появи на шляху невеликих труднощів, особливо якщо нові задуми ризиковані. Близнюки. Жінки-близнюки зможуть подолати підступи супротивників і ворогів, зможуть поліпшити свій матеріальний добробут в результаті поїздок або справ, пов'язаних з розширенням бізнесу або з новими контактами. Чоловіки-близнюки, ймовірно, отримують звістку, яка може вплинути і докорінно змінити їх теперішнє становище. Раки. Сьогодні особливо не слід переоцінювати свої сили. Ваша доля – тихе сімейне щастя. День сприятливий для вступу в шлюб, для зачаття. Великі покупки можуть бути вдалими. Леви. Ймовірно, зустріч з колишньою симпатією чи несподіваний поворот подій змусить багатьох левів серйозно задуматися над проблемами особистого життя. Незважаючи на те, що настає період сприятливий для самореалізації, прояву талантів і самовираження, відносини з представниками протилежної статі будуть вкрай нестійкими. Діви. Жінкам-дівам рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки і почекати з новими знайомствами. Вірогідні розчарування, сльози, образи. У другій половині дня не виключені радісні новини, пов'язані з близькими вам людьми. Терези. День змін і трансформації, якими буде ознаменований наступний тиждень, а може і місяць. Вони пов'язані з дітьми, творчістю, особистим успіхом. Ваш життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Скорпіони. День пізнання істинь, отримання знань, активізації прихованого потенціалу. Інтелектуальне життя скорпіонів буде живим і конкретним, заснованим на спостереженнях. У вас з'явиться схильність до мрійливості, філософських роздумів, відкриється здатність лікувати душі близьких вам людей. Стрільці. Вдалий день для подолання підступів противників, поліпшення матеріального добробуту, поїздок або справ, пов'язаних з новими контактами. Вдалі зустрічі з громадськими та політичними діячами. Козероги. День сприятливий для ділових контактів або емоційних уподобань. Нові знайомства можуть згодом стати фундаментом для просування по службі, кар'єри або фінансового успіху. Водолії. День відзначений внутрішньою свободою і незалежністю. У другій половині дня марнославство може стати причиною сварки з близькою людиною. Слід уважно поставитися до свого психічного здоров'я. Риби.
День пасивний, не слід чекати від нього багато чого, не можна давати клятви і обіцянки. Обов'язково завершіть розпочаті справи. Контролюйте свої емоції, стежте за тим, щоб нікого не образити. У другій половині дня сприятливо усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!